Там не було взагалі абсолютно дрібних об'єктів. Всі були об'єкти інфраструктури серйозної: 13 швейних машинок, 14 баянів, близько 30 м'ясорубок, вручно мотокоси. Були навіть дві інспекції туалетів, які були зроблені за кошти платників податків. Депутати про це там писали все в фейсбуці. А, всім доброго дня. Це новий подкаст ОПОРИ. І сьогодні в нас поповнення в сім'ї учасників нашого подкасту. І в цій студії буду вперше працювати я, Анатолій Бондарчук, і мій колега Андрій Савчук. Привіт, да, привіт всім. Сьогодні у нас така досить цікава тема. Я б сказав, би, навіть багатомільярдна тема. Тобто, ми сьогодні будемо говорити про бюджетні кошти. Про субвенції на соціально-економічний розвиток як кошти платників податків, фактично наші з вами кошти, фактично стали такими фондами народних депутатів. І також ми обговоримо одне з останніх рішень уряду, яке стосувалося субвенції, і поговоримо, чому в цьому процесі відбувся такий значний крок назад. Проте зараз ми будемо говорити все по порядку. Я попрошу свого колеги Андрія зараз розповісти. Про те, що таке субвенції, і взагалі, навіщо виділяються на це бюджетні кошти? Ну, якщо говорити просто, то субвенції це форма грошової допомоги з боку держави. Точніше, її центрального бюджету, місцевим бюджетом для виконання якоїсь конкретної цілі, завдання чи кількох завдань. Відповідно, така допомога фактично вона щороку закладається в державний бюджет, а бюджет формується знову ж таки по різному. І відповідно перелік цих субвенцій він з року в рік може змінюватися. Тобто, колись урядовці депутати можуть закласти якусь програму там, допомоги сільській медицині можуть наступного року щось змінити там, наприклад, виділити субвенцію для допомоги чи боротьби там з covid 19 Зазвичай є медичні і освітні субвенції, тобто, це так звані доплати вчителям чи лікарям на місцях. Є субвенція на розвиток інфраструктури ОТГ. Тобто в нас сформувалися об'єднані територіальні громади, і в них навіть багатьох не всюди там є адміністративні приміщення, кошти можуть відлятися, наприклад, на них є власне там субвенція на допомогу сільській медицині. І є така субвенція, яка називається субвенція на соціально-економічний розвиток окремих територій. Назва складна, але вона, ну власне, є однією з найбільших в Україні загалом. Окей, добре. Тоді скажи в двох буквально трьох словах. Чому саме ця субвенція найбільш цікава в порівнянні з іншим ну, тими субвенціями, про які ти сказав? Тобто, в чому її така особливість, в чому фішка, і також от ми говорили про те, що це багатомільярдна тема. Так, і скажи, будь ласка, там як фінансується ця субвенція? Скільки коштів виділяється щороку загалом, чому вона цікава? фактично, це бюджетна програма на 2021 рік. Це майже 6 мільярдів. Бюджетних коштів, які розподіляються дуже непрозоро. Це перше. по-друге, дуже нерівномірно. Тобто різні регіони, різні населені пункти отримують абсолютно протилежні суми, і ці суми не є обґрунтованими ні кількістю населення, як субвенція на ОТГ, наприклад, ні рівнем розвитку, який там визначає держстат, ні валовим продуктом. І третє це фактично політичний лобізм, бо саме ця субвенція вона фактично стала заручником таких собі хотілок депутатів, і депутати його перетворили. Її перетворили фактично в свої приватні ось такі фонди. Саме тому ця тема досліджується. З ми її досліджуємо фактично там з 15 року інтенсивно. Це понад 17 мільярдів гривень бюджетних коштів, майже 40 тисяч. Різних об'єктів по всій країні більше там, скажімо, 20 рішень уряду, і вона фактично, як я вже сказав, стала зручником політичної кон'юнктури в Україні. На okay. жаль, добре. Дивися, ти кажеш, що це бюджетні кошти, вони виділяються з державного бюджету в місцеві бюджети, так. Але ти кажеш, що депутати фактично використовують ці кошти. Да, от поясни, будь ласка, ну як так відбувається, тому що ну. Одна справа державний бюджет, інша справа місцевий бюджет. Але ж депутати вони не в цій системі координат. Розкажи, от, власне, чому депутати мають на це вплив і як вони використовують ці кошти, можливо, в своїй діяльності, чи можливо, якось ці кошти використовують в своїй агітаційній кампанії, піар кампанії. Ну, тобто, чи є з цим якісь пов'язані речі? Ну, власне, якщо говорити по порядку, то по суті, нинішня субвенція. А вона регулюється правилами, які були прийняті ще в 2012 році, за уряду Азарова. А ця постанова вона складно називається там про порядок і умови надання субвенції місцевим бюджетам для виконання заходів соціально економічного розвитку окремих територій. Вона існує досі з певними косметичними змінами. Тобто, згідно цієї постанови, місцеві бюджети. В точніше місцеві обласні державні адміністрації можуть подавати пропозиції уряду ну, щодо певних потреб. Ну, наприклад, вони пишуть, що нам потрібно збудувати школу, лікарню, відремонтувати дорогу. Тобто, є там певний цілий спектр того, що вони можуть власне потребувати. І потім уряд мав би враховувати ці пропозиції, розглядати і направляти кошти на місця в залежності там від якихось критеріїв, насправді, все буває набагато складніше. І фактично, ще з самого початку, ця субвенція вона започатковувалася як гроші на округ депутатам. Якщо піти в історію, то можна згадати 2014 рік, тоді скандальне голосування за бюджет народного депутата Донія, який був позафракційним, підтримав бюджет, його критикували. Він сказав: Ну вибачте, мені дали 30 мільйонів на округ там на Колимищину. І я вирішив, що краще поганий бюджет з коштами на округ ніж взагалі не буває коштів на округ. І власне згідно цієї Основи. спочатку депутати не мали ніякого відношення, але вони подавали неформальні пропозиції щодо фактично розподілу цих субвенцій. Ну вони пишуть, наприклад, там на прем'єра, що там я провів консультації з виборцями, і таким чином мені потрібно там для округу кошти для таких таких об'єктів. І лише фактично в 2019 році. Цю норму було прийнято офіційно, коли депутати почали пропозиції подавати в рамках вже власне цієї постанови. Потім депутати пішли далі, створили спеціальну комісію щодо розподілу цих коштів, бо на ну, знов ж таки різні громадські активісти казали, а як ви розподіляєте ці кошти, і вони тоді створили комісію щодо розподілу цих коштів. І левову частку місць віддали знову ж таки народних депутатам. Тобто зараз Це... їх. Має бути не менше 50% членів бюджетного комітету, а по факту в останній комісії їх було 14-16. Окей, okay, я тоді уточню. Давай так, ти багато цікавої інформації сказав. Тобто виходить так, що в нас є народні депутати, які можуть подавати свої пропозиції по розподілу коштів, так? Перше, є комісія, яка фактично визначає, куди ці кошти. Спрямовувати і в мене тут власне виникає питання: от чи рівномірно між всіма округами діляться ці кошти, тому що ми знаємо в областях, наприклад, діють там депутатські фонди, так і там, наприклад, є рівномірний розподіл. І чи тут так само яка, яка ситуація, наприклад, з депутатами, які перебувають в більшості депутатами опозиційними, тому що наприклад в цьому парламенті у нас є монобільшість? Є опозиційні партії в минулому було так само: були там партії в більшості, були партії в опозиції. Тобто, чи є якась в цьому якби кореляція? Тобто, чи є якась залежність? Mm, ну фактично, залежність є, а тут ситуація полягає в тому, що депутати, які подають пропозиції. Потім в цій комісії фактично затверджують свої ж пропозиції, і потім будь-які зміни там до бюджету все одно мають бути схвалені бюджетним комітетом. Тобто депутати фактично самі розпоряджаються цими коштами, і тут є все таки велика різниця між тим, чи депутат провладний, чи він лояльний. Але так само бувають випадки, чи впливовий сам по собі депутат-мажоритарник, чи ні, тобто чи має він якісь певні можливості лобіювати свої там. Рішення в уряді чи ні, ну наприклад, якщо взяти там попереднє скликання, то наприклад був там округ народного депутата Володимира Парсюка, і фактично, округ навіть не знаходився в межах там конкретного. Району чи кількох районів, і ми бачимо, що десь в районі, який представляє інший народ депутат, субвенції є там ну банально лагодяться там сільські клуби, реставруються бібліотеки, школи. А де починається округ наприклад, конкретно цього народного депутата, коштів немає. Така, така ситуація була там кілька років. Потім здається, в ситуації вже особисто там втрутився голова облдержадміністрації. і Якісь кошти на ці райони були спрямовані. Тобто, тут навіть ситуація може бути не тільки пов'язана з депутатами більшості, як ми знаємо, часто буває так, що та чи інша коаліція не завжди готова дати голоси за якісь контр... контраверсійні законопроекти. Є депутати позафракційні, є депутатські групи. Дуже багато з них є мажоритарниками, які якраз в обмін на підтримку їхніх округів, де їм знову ж таки переобиратися, готові підтримувати якісь рішення, якщо там вони вважають, що так можна домовитися, скажімо. Так, зрозуміло, тобто виходить, що в ми в нас є така ситуація, що одні круги отримують більше коштів, інші можуть отримувати менше коштів. Так і є якась певна взаємопов'язаність з тим, чи депутат є опозиційний, чи є він в парламентській більшості, так. Але, власне, у мене питання, як визначаються ці об'єкти, які потрібно фінансувати. Ну, В принципі, так, якщо подумати, це добре, що кошти йдуть в округи, так, але от питання в тому, як ну, депутати визначають, там, що потрібно робити, а що не потрібно робити, тобто, які це суми, зазвичай на які об'єкти виділяються кошти. От Розкажи, будь ласка. Ну, Насправді є. Цьому переліку знову ж таки порядку і умовах субвенції є певні прописані конкретні цілі. Ну, наприклад, там реконструкція об'єктів інфраструктури, екологічні заходи. Минулого року це там була боротьба з COVID-19, а десь вони можуть включати, наприклад, там об'єкти адміністративні. Тобто є певні вимоги зазвичай це капітальні ремонти або реконструкції. І чому ми, власне, знову ж таки говоримо сьогодні про цю тему? Тому що минулого року перші позитивні зміни, знову ж таки, на нашу думку, були внесені в цей порядок і умови, і вони збільшили мінімальний, ну так мовити, вхідний платіж об'єкта до мільйона гривень. Тобто не можна було профінансувати об'єкт вартістю менше одного мільйона гривень. Тепер об'єктів абсолютно, ну бо ми знаємо, 40 тисяч об'єктів коштів не так багато. І як стається, Звичай, фінансуються і великі інфраструктурні об'єкти, там по 40, 20, 30 мільйонів гривень, але бувають випадки, і їх дуже багато, коли фінансуються об'єкти одноразової дії, недороговартісні. Тобто уряд і ця комісія фактично самі не підтримують розпорядження, яке вони власне прийняли. Окей, okay, а тоді питання про які, ну, об'єкти йде мова? Тобто наскільки вони дрібні? Ти кажеш, що вони ну ці об'єкти вони такі одноразові дії? Так розкажи, будь ласка, про що йде мова? Тобто, це які про які суми йде мова? Ну, тобто там вони будують Я не знаю, ну розкажи детальніше про це. Ну, якщо як, як, як кажуть, може жартувати, добре бути аналітиком, бо ти сам собі придумуєш методологію, і ми вирішили подивитися власне більш детально, що це за об'єкти за понад 5 років, і ну визначили, що менше 50 тисяч гривень це дуже маленька сума, і на яку ну ні капітального, навіть ні маленького капітального ремонту не зробиш. І ми вирішили від цієї суми відштовхуватися і дивитися по кількості власне об'єктів які загалом є в списку субвенцій. І що цікаво, якщо в 2016 році таких об'єктів було лише 13% від загальної кількості, то з наближенням до виборів ця кількість об'єктів почала зростати. 17 рік – 26%, 2018-й – 37% і 2019-й – 20-й – 40% об'єктів. Тобто, де-факто, майже кожен другий об'єкт був об'єктом вартістю менше 50 тисяч гривень, тобто, якщо говорити, що це були за об'єкти, то в основному це були, наприклад, там дитячі майданчики. 10% від всіх об'єктів 40 тисяч це дитячі майданчики, які би мали фактично фінансувати там місцеві органи влади. А не надсилати на це кошти власне з центрального бюджету. Тим більше субвенція називається для соціально-економічно розко окремих територій, а не програма там будівництва дитячих майданчиків. Хоча знову ж таки на місцевому рівні в цьому немає якби, нічого поганого. Okay, добре, ну дитячі майданчики, це принаймні там якісь умовно кажучи 50-80 тисяч гривень. Да, але ти говорив про те, що. Там об'єкти, які там коштують менше 50 тисяч гривень, я просто знаю, що є дуже багато випадків, коли там умовно кажучи, купували спринтери, там велосипеди, там якісь цинічні костюми. От розкажи про це і чому власне народні депутати, замість того, щоб... Умовно кажучи, сприяти розвитку регіонів, тобто залучати кошти на великі об'єкти інфраструктурні. Чому вони от скажімо так залучали кошти на такі от дрібні об'єкти, на сценічні костюми, там овочерізкі, велосипеди, принтери і таке інше? Чому власне це робилося? Ну я думаю, що тут воно в цьому медійність, тобто депутат, якщо є серйозна там проблема в окрузі, то тут там не варто вже всі ганити. Вони все таки будуть залучати там. Скажімо, кошти на реконструкцію лікарні чи будівництва школи. Але як казав один парламентар на умовах анонімності, прийдуть вибори, і тобі треба буде приїхати в кожне село Твого округу і сказати: Бачите там бібліотеку. Я зробив там криша сільського клубу. Я зробив, бачите, там вам новий інвентар, дитячий садочок. Це так само. І так відбувалося власне з року в рік. І тут мова йде там не тільки про дитячі майданчики, хоча вони теж можуть бути вартістю менше. 50 тисяч гривень дуже популярними були, скажімо, комплекти меблів чи принтери знову ж таки вартістю там по 2 тисячі гривень. Тут знову ж таки, є питання їхньої якості, і що було зроблено? Наприклад, для кожної школи там округу було виділено по 2 тисячі гривень на придбання іграшок чи меблів. І депутат чи його помічник розвозить фактично сертифікати і каже, що депутат вам вибив кошти на ті чи інші речі. Тобто, тут коштів потрібно не так багато, але ти робиш максимальне охоплення. Тобто, ми десь це порівнювали, скажімо, з такими посівальниками. Тобто, ти приїхав, максимально охопив всю територію і працюєш якраз над цією медійною впізнаваністю. серед власне цих об'єктів. Ну, наприклад, була одна картопля саджалка, було шість білярних столів. 13 швейних машинок, 14 баянів, близько 30 м'ясорубок, там 30 чи 40 фотоапаратів. Популярними так само були, наприклад, сценічні костюми. Тобто десь 150-200 об'єктів – це коли депутати там привозили буквально сценічні костюми, вручали їх, фотографувалися чи видавали на них сертифікати. Окей, о, добре, ти кажеш про сертифікати. Ну добре, але знову ж таки ми говорили, що це кошти йдуть в бюджет, так тобто вони фактично не йдуть до депутата. Тобто, тобто, депутат тут не розпоряджається цими коштами. Ну чому так виходить, що депутати там вручаються сертифікати? Хоча по суті вони ну нічого якби не, не дають ніяких підстав. тобто... Виплачувати ці кошти, і наступне в мене одразу питання. Тобто, ти заговорив про вибори, те що депутати використовували це в контексті наближення виборів, і, очевидно, використовували під час виборів. І таке питання: наскільки субвенції допомогли от депутатам переобратися? Тобто, чи там 100% якийсь показник, чи можливо там жоден з депутатів не переобрався? Знову ж таки, відповідаючи на це запитання, можна якби говорити фактично по-різному, комусь це допомогло переобратися, чомусь не допомогло. Але ситуація, власне, за цими врученнями вона доволі цікава, тому що гроші отримують місцеві бюджети, і фактично, чиновники на місцях вони сприяють тому, що. Слава фактично за розвиток та ще їх і прямою роботою переходить до народного депутата, і тому депутати, якби там чи домовляються, чи мають своїх, як кажуть в лапках людей в органах там РДА чи. Ода, які просто привозять потім цю техніку, а перед тим дозволяють їм фактично вручувати вручати ось ці сертифікати, як кажуть, фішка в тому, що оце рішення уряду, яке було в лютому 2021 року, воно скасувало одну з важливих норм, яка була буквально рік тому запроваджена. Ну, давай. Про все по черзі поговоримо. Тобто я одразу хочу до цього перейти. Тобто, ми зараз проговорили фактично вибори, зрозуміли, що ці заходи були такою піар-складовою, так, тобто, для того, щоб публічно передати, про це написали там і медіа, і можливо, і виборці та побачили активність депутата. Далі відбулися вибори в парламент. Ми бачимо, що це допомогло не всім переобратись, так. Звичайно, тут потрібно також враховувати, на мою думку, і ефект політичної партії Слуга народу та яка була дуже популярна на цих виборах. І тоді ми переходимо до формування фактично нового уряду, нового парламенту. І я знаю, що була ухвалена така постанова уряду, яка, скажімо так, суттєво врахувала ряд і пропозиції опори по розподілу субвенцій. От розкажи про це буквально детальніше, і потім можеш перейти до теми власне до останнього рішення уряду, і ми його теж спробуємо обговорити. Ну, власне, були пропозиції наступні: перша це зробити якийсь мінімальну суму для фінансування конкретного об'єкта, для того, щоб унеможливити фактично це використання акції одноразової дії, проблема яких не тільки в піару депутата, а в якості стимулювання економічного розвитку. Тобто, коли народні депутати і центральний бюджет фактично дбає про те, що мають робити органи влади на місцях. Друге, це було питання розпорядника цих коштів. Був мінфін. А в 2020 році, коли були внесені ці зміни, став Мінрегіон, власне міністерство розвитку громад і територій, що є досить логічно, і були так само пропозиції щодо. Фактично позбавлення цих от прав і можливості цієї комісії, а делево частку становили депутати для того, щоб в цю комісію почали входити, якби і громадські активісти, і е, інші експерти, і члени там представники органів влади на місцях. Крім того, ми в своїх рекомендаціях і так само рахункова палата говорила, що потрібно придумати і законодавчо узаконити якийсь коефіцієнт чи якийсь певний механізм розподілу цих коштів, тому що. Що ну все-таки ви не можете пояснити, немає ніякої конкурсної основи на відмінно там від, від державного фонду регіонального розвитку, і е, тоді було запроваджено, що частина коштів вона е, власне розподіляється з урахуванням населення в певній області, і друге, це власне коефіцієнт економічного розвитку території. І власне зміни були позитивно сприйняті. Якщо подивитися ось ці от субвенції. Попереднього року, то фактично, вони були розподілені якраз відповідно до кількості населення. Там не було взагалі абсолютно дрібних об'єктів. Всі були об'єкти інфраструктури серйозної, тобто субвенція перетворилася дійсно в ту програму, яка сприяє і звалансовує різний розвиток нас областей України. То я тоді так підсумую. Тобто, виходить так, що. Були прийняті нові правила гри, і відповідно не було вже такого ручного механізму та розподілу цих коштів. Коли, наприклад, в одну область, де там умовна качета 100 мільйонів, в сусідній області, де там наприклад, 10 мільйонів. Тобто був принцип від кількості населення. Якщо умовна кажучи, область більше зрозуміло, що коштів іде більше. Так, да, це насправді позитивно. І також ти сказав, що була певна сума. Там здається, дати скав мільйон гривень, угу. яка. Визначало скільки коштів має спрямовуватись на один об'єкт, тобто, вже умовно кажучи, сценічних костюмів не було, і таке інше. Тобто, в принципі, позитивні речі, як на мене, так, і власне розкажи тоді детальніше про останні рішення уряду. Да? Тобто, я знаю, що от, там впевнений, все-таки відбувся такий відкат назад, тобто крок назад зроблений. Розкажи про ті нововведення і власне в чому проблема. Ну, власне, недовго лунала пісня на вулиці платників податків. Дійсно, фактично, частина змін була скасована ще в попередньому році, наприклад, про цей мінімальну суму субвенцій в мільйон гривень. І більше змін було скасовано, власне, це в лютому 2021 року. Перше, з розпорядником знову став не Мінрегіон, а МінФін, хоча, ну, якби це основа, яка має фактично контролювати якби, і виділяти кошти. Друге, знову була посилена ця комісія, та в складу якої мають входити не менше 50% депутатів. Тобто, в нас ситуація, коли депутати подають бюджет, потім подають пропозиції до цієї субвенції, яка є частина бюджету. Потім самі ці субвенції, власне, і пропозиції розглядають. Повернулася. Скасуває, скасовується цей рівномірний розподіл від до кількості населення. Знову я впевнений будуть випадки, коли, наприклад, там дві сусідні області, там Івано-Франківська, Тернопільська ну там Івано-Франківська можливо там більше гірська. Але по там социконом розвитку і там кількості населення вони приблизно однакові. А кількість коштів в п'ять разів різниця абсолютно по незрозумілих якихось причинах знову вона повернеться. І що цікаво, головне. Вони скасували дуже цікаву зміну, тому що в порядку цих умов було написано, що на об'єктах, чи там, ну скажімо, якихось інших придбаннях, які відбуваються за кошти субвенції, має бути виготовлені інформаційні таблички або наклейки, які потім розміщуються і інформують власне платників податків, що це. Побудовано чи виготовлено за кошти державного бюджету за кошти платників податків. Відповідно, цю норму скасували, і депутати будуть мати знову можливість. А тому, що не всі депутати добросовісні, деякі ну нехай там і говорять каже, що я там привів, привіз, вибив гроші на округ. Вони по-різному говорять. Але є депутати, які приховують. Від виборців від платників податків, що це їхні кошти? Вони кажуть, що я з свого депутатського фонду даю вам сертифікат на 10 тисяч гривень на фотоапарат. Ну, тобто, ситуація абсолютно ну кричуща насправді. Тобто Фактично, фонду немає, але це подається, як ніби є якийсь фонд, так і відповідно відбувається тут певне маніпулювання. Добре, тоді розкажи, от як ти думаєш що робити далі? Що робити, ну тобто, як змінити цю ситуацію? І ще будь ласка, скажи в минулому році, яка була сума виділення коштів на субвенції, яка в цьому році ще раз нагадай, будь ласка. Ну, відповідно, цього року 6 мільярдів гривень. А минуло вони закладали, здається, значно більшу суму, близько 4, але розподілили трошки більше 2 мільярдів гривень. Тобто вони були ще цікаво розподілені фактично майже повністю в середині року. Тому що оцей депутатський лобізм він цікавий тим, що вони, ніби якби ці кошти і дають на округи, але намагаються їх їхнє виділення дотягнути до кінця року, тобто подивитися, можливо, чи у них є залишки по бюджету, і як наслідок у нас є там за рік 5-6 постанов, які вже доводиться аналізувати по об'єктах. І ну, буває, наприклад, ситуація, що кошти виділяються в грудні, і фактично ти маєш їх використати, прозвітувати про них до кінця року. Часу немає, і депутати фактично, всупереч норм бюджету, говорять: ну, якщо кошти не використані, ми переводимо їх власне на наступний рік. Що цікаво, в минулому скликанні тільки один народний депутат проголосував проти такого рішення, вважаючи його абсолютно необґрунтованим і яке суперечить нормам бюджетного кодексу. Окей, добре. Тоді давай повернемося до того, що робити з цією ситуацією. Тобто, як вирішити цю проблему, тому що зрозуміло, що ми бачимо. Що народні депутати зрозуміли нового скликання, вже що в цьому є якийсь сенс? Та ми бачимо знову ж таки, що система розподілу цих коштів є непрозора, вона відбувається в ручному такому режимі. Так і власне, що як, я думаю, що робити з цим далі? Тобто, яка має бути позиція уряду в цьому, яка має бути позиція неурядових організацій? Тобто, як зробити так, щоб ці кошти дійсно витрачалися на... Скажімо так, на регіональний розвиток, дійсно, щоб ці кошти працювали в інтересах громад, щоб вони допомагали покращувати нашу інфраструктуру. І дійсно, щоб не було таких тобто, піар-акцій, це не використовувалося ці кошти в таких піар-цілях, агітаційних цілях депутатів. Цікаве питання насправді. Ну, якщо повертатися, тобто це проблема. Фактично не тільки виборча, ми думали, що це проблема виборча, але насправді вона створює і на рівні умови загалом політичні. Коли на окрузі щороку депутат приїжджає, каже, що це кошти від нього з його депутатського фонду і фактично підкуповує на наступні вибори виборців. Але з настанням якби цього року і дня ікс. Дня виборів проблема насправді загострюється, і депутати починають активно ще більше їздити. Ну, наприклад, ми за неповний рік моніторингу перед парламентськими виборами і під час парламентських виборів зафіксували понад 2700 випадків, коли депутати приїжджали, і знов ж таки абсолютно різно по-різному говорили. Там, що це якби чи від них, чи я вибив кошти, але фактично піарилися на цьому. Ну тобто, ми зафіксували там і вручення мотокоси, були навіть дві інспекції туалетів, які були зроблені за кошти платників податків. Депутати про це там писали все в Фейсбуці. Були там до 10 вручень фотоапаратів, близько 20 вручень велосипедів. Були там купа випадків, коли депутати видавали сертифікати на техніку, яка придбана за кошти платників податків. Це вже не кажучи, чи там. Про півтисячі відкриттів майданчиків, які були абсолютно знову ж таки по-різному. В деяких коргах там були і священники, і сільські голови, і помічники, депутати всі йому дякували. Потім телеканал наближений до нього знімав відео, і воно всюди транслювалося по окрузі. Тобто ситуація така, і ну фактично, як ми бачимо, була оця спроба. Змінити щось і субвенції, але мені здається, що тут потрібно бути радикальним. Як бачимо, це не допомогло депутати, які зрозуміли, що вони можуть цими коштами розпоряджатися, мати від цього політичні дивіденди, знову все повернули на якби круги своя, як кажуть. І відповідно тут напевно ці сувенцію варто переводити в ДФРР, тобто механізм, який фактично працює на якраз на такій конкурсній основі, де є прозорі механізми і які з залученням громад активно розкажи. Будь ласка, в двох словах в нас вже буквально лишається одна хвилина, але буквально просто скажи для всіх, що таке ДФРР, можливо, не всі знають. Тобто, в двох словах, і ДФРР – це державний фонд регіонального розвитку. Фактично схожа програма на субвенції, який так само має сприяти регіональному розвитку. На відміну від. Сувенції там є чіткі прозорі критерії. Є регіональні комісії, є регіональні експерти. Там є напівконкурсна програма. Тобто, наприклад, громада може залучити 25% коштів, а решту профінансувати держава. На відміну від субвенції, там є чіткий перелік цих об'єктів, є фотографії, можна подивитися, стан реалізації цього об'єкта, звітність. Там є чітка, красива табличка, що це зроблено за кошти ДФР. І е, там немає, що важливо цих от акцій одноразової дії, на яких якраз пяряться. Депутати, тобто це дійсно регіональний розвиток, школи, дороги, лікарні, серйозні об'єкти інфраструктури, допомога регіонам. Окей, okay, я так розумію, що це просто так більш така прозора система, яка дозволяє на конкурсній основі обирати найкращі проекти і їх фінансувати. Та окей, okay, ми тоді завершуємо цей ефір. Дякуємо всім, що ви були з нами. Ми сьогодні підняли таку досить цікаву і досить глибоку тему. І сподіваємося, що в майбутньому, тобто, ми будемо мати. Просорий розподіл субвенцій, так і не будемо залежати від того, що уряду потрібно збирати голоси народних депутатів і відповідно підтримувати їхню лояльність за рахунок бюджетних коштів. Тому дякую, Андрій, за ефір. Дякуємо всім, що ви були з нами. Дякуємо опорі за те, що дає можливість піднімати такі теми. І до побачення до зустрічі в наступних наших подкастах.